простите. Петр Алексеевич, скажите, а когда с коррупцией будете бороться? Так это самое важное. Коррупция – это раковая опухоль. У меня прохание было. Да, Петр Алексеевич. Честно, я представитель общественной организации, работодателя Черкасской области. И вас Господь попустит. Мы зараз с иншими. Коррупция нам не мешает, да? Нет выходных и праздников. Петр Алексеевич, когда на прием к вам можно попасть от общественности? По вопросам коррупции. Може, то, чим володіє, тим і володіє. Бачите, прислали людину, яку навіть українську мову не вивчила. Вони всі москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти. Я вам дуже дякую, дорогі. Ми в прямому ефірі знаходимося. Молимося за Україну. Молимося за єдину церкву. Молимося за єдність нашого українського народу. І нехай вони почують наше «Слава Україні!» Героям слава! Це вам відповідь, пане провокатор.